Я хотів би подякувати депутатам міськради, як представникам громади міста Миколаєва, які разом, незважаючи на політичні там, чи будь-які інші уподобання, релігійні чи будь-які інші, прийняли на себе важливе рішення для того, щоб поліпшити життя громадян, містян міста Миколаєва і зробити їм цивілізовані можливості для проїзду по місту. Звичайно, цих 23 автобусів буде замало, аби забезпечити всіх можливістю комфортно переміщатися по місту. Звичайно, ще попереду в нас є робота із банківськими інституціями європейськими, з Європейським інвестиційним банком, із ЄБРРом, і покращення автобусної і електротранспорту. Але це перший крок, який мало хто вірив, але разом ми всі з вами, об'єднавшись, змогли зробити цей перший крок. Такий важливий і такий важкий. Я хотів би ще раз наголосити, що незважаючи на різнобіжності у поглядах на життя, на план і курс розвитку міста, всі депутати всіх фракцій одноголосно надали свої голоси для того, щоб це відбулося. Хотів би подякувати сьогодні миколаївцям, які справді платять податки, бо насправді ці автобуси – це не депутатські, не міського голови, не Кабінету міністрів чи президента. Це ваші автобуси, які придбано за ті податки, які ви сплачуєте зі своєї зарплати. Звичайно, я хотів би подякувати і лізингодавцям, і компанію «Ексімлізинг», і компанію, яка нам «Автек» сучасні вантажівки, які поставили ці автобуси. Ви знаєте, що незважаючи на будь-які інсинуації, конкурс на закупівлю цієї техніки було проведено прозоро, обрано постачальника прозоро, обрано лізингодавця прозоро. І, звичайно, я хотів би подякувати державі, і сьогодні буде мати можливість виступити перед вами посол, державі Республіці Білорусь, за те, що вони, підтримуючи власного виробника, підтримують і нас. А саме компенсують половину відсотків за договором лізингу для того, щоб ми, миколаївці, економили власні кошти і могли користуватися сучасним транспортом.